Більше про результати зустрічей і міжнародну дипломатичну відповідь на російський тероризм розпитаю нашого гостя сьогодні у студії Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, доброго вечора! Отже, зустріч глав дипломатії країн ЄС. Жозеп Борель назвав її найінтенсивнішою за останні 5 років. І що цікаво, Дмитро Кулеба поїхав туди з 2 темами. Далекобійна зброя, а саме дозвіл бити по цілях на території Росії. І друге, те, щоб поставки боєприпасів і озброєння були вчасними. І щоб дали те, що обіцяли. Жозеп Борель, наскільки я знаю, він займає позицію теж, щоб дозволити Україні бити далекобійними ракетами. Кулеба називає аргумент, щоб не втратити оцей імпульс від успіху Курської операції. Зустріч завершується, консенсусу немає. Кого потрібно там переконувати? Ну, перш за все, зустріч міністрів закордонних справ і міністрів оборони – це були неформальні зустрічі, тобто які не передбачають голосування, рішення і конкретної резолюції. Це все-таки обмін думками. Закінчився сезон відпусток в Європі, і от вони починають стартувати роботу якраз напередодні першого осіннього місяця, вони збираються. А друге – це ж не рішення Європейського Союзу. Тобто ЄС, як такий, він не ухвалює рішення про зміну правила застосування зброї. Ухвалюють ці рішення країни-виробники. Тобто лише вони можуть надати ці дозволи. Якщо виробляє ракети «Атакамс» саме американська корпорація, то через кого б їх не продавали, без дозволу американців, вони дають дозвіл на застосування як кінцевий виробник. І тому так, останні кілька тижнів, мабуть, Володимир Зеленський ставиться головним пріоритетом для нашої дипломатії – це добиватися цього дозволу. Ми про це працюємо на всіх майданчиках. Але ми бачимо, наскільки важко це йде. І тому, звичайно, за закритими дверями і з Дмитром Кулебою дискутували про це. Можемо здогадатися, яка специфічна позиція була у угорського міністра чи, можливо, словацького міністра. І тому там консенсус цього питання не буде, але вони поїхали в свої уряди і будуть говорити. Вони змогли задати питання, отримати відповіді, і тепер будуть думати далі. Чи потужний це аргумент навів Дмитро Кулеба? Курська операція – імпульс успішності? Ну, в даному випадку це якраз тактичний аргумент. Дійсно, можна розвивати успіх. Але ж загалом головна причина, чому Україна так наполягає на цьому дозволі, в тому, що Україну обстрілюють з території Росії, а Україна не може вражати військові об'єкти, з яких ведуться ці обстріли. Коли дозволили Україні застосовувати західну зброю навіть 100 миль від кордону, це дозволило розсіяти зосереджені бойові підрозділи Російської Федерації. І можемо згадати, 2 місяці тому ми говорили реально про загрози кількох штурмів на Чернігівську, Сумську, Харківську області. Цього не відбулося. Саме через те, що було ухвалено такі рішення. Відповідно, Україні потрібно для досягнення, якщо не паритету, то хоча б зменшення цього розриву в бойовому потенціалі цей дозвіл. І, до речі, у нас голова обласної військової адміністрації Сумщини включався днями, і дійсно він сказав, що артилерійський вогонь знизився саме після того, як вони почали авіаційні удари наносити, але саме з артилерії бити росіяни стали менше. Рада Україна-НАТО. Атака 26 серпня по Україні масована. Одна з наймасованіших, мені здається. Сотні ракет, сотні дронів. Які ключові повідомлення, вислови ви почули, які означають, що буде більше ППО? І що це теж схилить більшість до того, щоб Сполучені Штати дали такий дозвіл бити далекобійним озброєнням? Дійсно, приводом для української ініціативи скликати Раду Україна-НАТО стали масовані обстріли одразу після Дня Незалежності. Засідання пройшло онлайн на рівні послів всіх країн-членів НАТО при НАТО. Рустем Умєров доповідав ситуацію з боку України.
І за підсумками, знову ж таки, все ж відбувається в закритому режимі, але ми бачили заяви німців про те, що буде 4 додаткові установки Айріс-Ті, це сучасні системи протиповітряної оборони. І була заява, що вони будуть тренувати більше українських військовослужбовців на території, власне, країн НАТО. Тобто дискусія про те, щоб інструктори приїхали, тренували в Україні, вона на сьогодні відкладена, але вони сказали, що плюс 15 тисяч готові провести через тренінги на своїх військових базах в країнах НАТО. Тобто це теж конкретний результат. Ну і, звичайно, обговорюється, знову ж таки, поступове лобіювання цього дозволу на застосування зброї. Але це все тактичні завдання на цей рік. Треба ж вже говорити, і другий меседж, який наші переговорники доносять, це те, що треба ж говорити про стабільну підтримку на наступний рік. Не все законтрактовано, це стосується як військової підтримки, так і фінансової підтримки. Тобто є низка рішень, яку треба ухвалювати восени, формуються бюджети країн, наших партнерів, і ми бачимо, що у них у багатьох є фінансові проблеми. І щоб статті української допомоги не були скорочені, а по можливості збільшені, знову ж таки, це є предметом переговорів. Щодо боєприпасів і затримок з постачанням, про це говорив президент України, що не вчасно приходить, не в повному обсязі. Півроку взагалі чекали на виділення фінансів. Тепер все одно невчасно постачається. Чехія каже, що в нас це йде по графіку. То де затримки і з чим це може бути пов'язано? Це бюрократія європейська чи все ж таки десь навмисно, можливо, російське лобі? Або ж є проблема просто з боєприпасами, з виробництвом? Все разом. Що стосується боєприпасів, так, Чехія зібрала кошти на те, щоб купити на 1 мільйон боєприпасів. 700 тисяч, наскільки я розумію, вони вже викупили. Закуповують в кількох країнах, які вони не називають, але всі здогадуються, які це країни можуть бути. Але Чехія стала хабом. Одна із скарг, до речі, що чехи задрали ціну. Тобто, насправді ж, дійсно, боєприпасів в світі не так багато, і наші закупівельники, які напряму самі закуповують, говорять, ну, раніше ми купували цей 155-й снаряд по 2500 євро, а коли чехи вийшли на ринок, вони готові 3200 платити, і, звичайно, ринок одразу піднявся. Тобто, навіть тут є певні проблеми. Ну, і, звичайно, бюрократія. Це у нас війна, у нас немає відпусток, у нас в серпні всі працювали. А Європа, так, на серпень вона взагалі закрила двері, роз'їхалась, не приїжджайте, не дзвоніть, нікого не має, всі на морі. І тому, на жаль, це також має певні впливи. І тому, ну, не настільки їх підпирає війна, особливо чим далі від кордону з Російською Федерацією, туди далі в Західну Європу, тим якось повільніше вони працюють. Хоча є виключення. Скажімо, Королівство Іспанія, незважаючи на те, воно, що, мабуть, одне з найвіддаленіших країн Європи від Росії, надає нам оперативну допомогу і в великих обсягах, і військову, так і фінансову. І тому можна працювати. Так, і в нас є таке вузьке коло найближчих друзів. Рустам Умеров, ще щоб закрити вже цю тему з озброєнням, Рустам Умеров закликав партнерів до того, щоб створити такий пояс західної безпеки повітряної. Я б назвала це таке напівпарасоля. Так, про це ж говорив і президент Зеленський, що він закликав свого колегу з Польщі. Знову ж таки, збивати ракети, які хоча б летять у бік Польщі над Західною Україною. А чи буде так? І від кого це залежить? Від цих країн, перш за все. І, звичайно, в координації з НАТО. І завтра цього не буде. Ми бачимо заяви окремих польських міністрів про те, що цього не буде ніколи. Але, ну, ніколи ж не каже ніколи. Все-таки є якісь... Що я сказав ніколи? Кілька разів. І тому боротися за це треба. Але це теж на складне завдання. Дійсно, для України є певна логіка, що якщо дрон чи ракета летить в сторону польського кордону, там секунди на те, щоб ухвалити рішення. Минулу атаку якийсь дрон залетів, був вже на територію Польщі, і поляки взагалі його загубили. Не знають, куди він дівся. Це, знову ж таки, сигнал для тої ж польської системи ППО. Або бойові літаки винищувачі могли б ракетами збивати щось. Або в Польщі біля українського кордону стоять патріоти. Тобто вони крилаті ракети могли б збивати за 100 кілометрів. Тобто навіть над Львовом вони могли б досягати. Балістичні ракети дещо ближче. Але все одно це в тому числі підземні газові сховища, де знаходиться газ європейських споживачів. Тобто його також можна було б захищати. І тому Україна бачить тут логіку.
Але країни, які могли війти в цей пояс, поки що цієї логіки не підтримують. Перервемося на зустріч з нашим онлайн-спецкором з Вашингтона. Вибір для Байдена. Україна передала американській адміністрації список цілей в глибині території Росії, які Київ пропонує атакувати західною зброєю, якщо Вашингтон погодиться перейти чергову червону лінію і дати такий дозвіл. Це один з підсумків перебування в американській столиці української делегації. Хто був у її складі та які зустрічі українські топ-чиновники провели у Штатах? Обговоримо із нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він зараз на прямому зв'язку з Вашингтона. Отже, Дмитре, вітаю і розкажи, будь ласка, як цей візит і українські пропозиції коментують у Штатах, хто входив у переговорну групу? Іра, ну, велика делегація, велика настільки, що навіть ділилися члени тієї урядової команди, і паралельно хтось міг проводити зустрічі, наприклад, тут в Конгресі чи в Радбезі, а хтось міг їхати до МВФ чи до профільних американських міністерств, наприклад, до Міністерства торгівлі. Що з важливого? Я зараз слідкував за вашою дискусією і дійсно можу підтвердити з посиланням і на членів делегації, і на американські джерела, що українська сторона передала таки список цілей на території Росії, по яких ми просимо дозволу наносити удари. Ви зараз побачите кадри. Це була зустріч в Пентагоні, зокрема, де це питання порушувалося. Ну і ось підтверджує американське військове відомство, що з генералом Остіном була розмова про посилення українського ППО, про спільне виробництво зброї. Україна просить в рамках тих військових пакетів і програм, тобто не відкривати нові, а в рамках тих, які вже виділялися, які вже анонсувалися, просто максимально прискорити і поставки зброї, і особливо поставки боєприпасів. Повідомляється, що Єрмак і Умєров дуже детально доповіли Остіну про ситуацію на фронті, про ситуацію на полі бою. Ну і найважливіше, дійсно, українська делегація передала американцям цей список. Це список військових цілей на території Росії, зокрема і в глибині її території, по яких Київ просить наносити згоди наносити удари. Ну давайте послухаємо, як в ефірі CNN український міністр оборони це дуже конкретно коментував. Будь ласка. Ми пояснили, що це законні військові цілі, логістичні хаби, аеродроми. Тобто ми роз'яснили свою логіку, яка обґрунтовує цей запит. Ми сподіваємося. Ми зараз на етапі консультацій і маємо надію, що такий дозвіл отримаємо, бо партнери розуміють, що ми захищаємося. Станом на зараз це питання, це підтверджують американські джерела, про це відкрито говорили члени делегації, розглядається питання відкрито, тобто немає якогось фінального рішення. Ну, зокрема, те, що я знаю, що аналітики Радбезу США прораховують можливі варіанти розвитку подій, якщо дійсно буде ця згода, буде це зелене світло і будуть наноситися удари. Тому будемо теж відвертими, протягом цього візиту українська делегація не отримала чіткого так, але, наскільки я розумію, на це і не сподівалися. Водночас почули запевнення, що українське прохання, український план є цілком обґрунтованим. Ну, тут американські чиновники постійно використовують слово «legit», тобто, що цей запит, ця ідея, цей план має всі підстави. Ну, але Штатам потрібен час, щоб зробити чергові кроки, щоб перейти чергову червону лінію. Ну, і в Пентагоні при обговоренні такого плану, я думаю, просто важливі аргументи, вони і цікаві, і знадобляться вам для подальшої дискусії, озвучують кілька, ну, своїх сумнівів. Перший сумнів, що вони побоюються ескалації з боку Росії, побоюються першої реакції Путіна, щойно по першому такому об'єкту в глибині території Росії можуть нанести удар. І друге, це більш об'єктивне. Про це теж відкрито кажуть, це певна нестача на американських військових складах і атакамсів, і боєприпасів до них. Тобто Сполучені Штати поки бояться, поки не наростили запаси на складах, бояться послабити свою обороноздатність. Контраргументи, які озвучила українська делегація, теж цікаво, думаю. Вони кажуть, що Україна має терміново зупинити спроби Російської Федерації, російської авіації наближатися до наших кордонів, адже ви правильно зараз говорили, менше використовують артилерії, а більше використовують авіацію. І це треба якось зупиняти. Каже українська делегація на всіх рівнях під час всіх зустрічей, що, по суті, це не атакуюча стратегія. По суті, ми захищаємося і захищаємо українські міста, українських людей від тих ударів, страшних ударів, які наносяться. Ну і третій аргумент – ті російські литовища, координати, які включили до переліку. Вони знаходяться в межах досяжності, я підкреслюю, далекобійних заходів. Тобто вони технічно можуть бути вражені, для цього потрібна лише політична воля. Поки її немає, але запевняю, що питання відкрито, його розглядають, його обговорюють, ну і до нього повернуться.
колеги, Київ. Дмитре, дякую за інформацію, за роботу. З останніми новинами щодо надання дозволу українській стороні наносити удари вглиб РФ був наш спецкор у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Тож, чи дадуть американці дозвіл на удари вглиб території РФ? Про американську відповідь РФ продовжимо розмову з нашим гостем у студії. Це Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Знаєте, от коли Дмитро закінчував свій виступ, я згадала, що раніше на фронті, коли знімали сюжети, попередні 8 років, то ми казали, що коли наші війська просувалися, займали позиції ворога, покращуючи тактичні положення, наші війська просунулися вперед і зайняли позиції ворога. Можна так назвати і цю Курську операцію, мені здається. Ця Курська операція, чи не є вона отім маркером, визначаючим ставлення партнерів, їхню міцність навколо України, коли вони кажуть, що ми з України, stand with Ukraine, ми з Україною до кінця. Підтримати саме дозволом на удари далекобійними ракетами – це підтримати успішність цієї операції, чи не так? По Курській операції дехто мовчав з партнерів, і тут немає однозначної позиції, наскільки погоджувалося, чи була наша ініціатива. Але дійсно треба віддати належне. Після цього фактично всі висловились на те, що Україна має повне право захищатися тими методами, які вона вважає за потрібне, які є ефективними в військовому плані, в політичному плані на кожному конкретному етапі. Ну і зараз дійсно ми хотіли б, щоб наступним кроком був цей дозвіл. І те, що українська делегація повезла цей список, це частина дискусії. Що якщо в когось є сумніви, що будуть наноситись удари не лише по військових об'єктах, ось виключний перелік військових об'єктів, і лише по них будуть наноситися удари саме цим ракетним озброєнням. Можливо, це стане ще одним додатковим аргументом для того, щоб в Сполучених Штатах подумали. Наступна зустріч найвищого рівня – це буде буквально за 3 тижні, тиждень високого рівня в Нью-Йорку на Генеральній асамблеї ООН. Тобто від України полетить поважна делегація, і там будуть говорити і про ці питання на двосторонньому рівні. І план перемоги від президента. Так. Володимир Зеленський анонсував на прес-конференції про те, що детальний план буде представлений партнерам. І, скоріше за все, якраз хороший майданчик – це Генеральна асамблея. Можливо, буде певна публічна частина цього плану з трибуни. І деякі деталі, які ще не будуть публічними на двосторонніх зустрічах з світовими лідерами. От якщо взяти оце рівняння, дуже складне. Повернемося до того моменту, коли почалися розмови за саміт «Другий миру». Коли президент на прес-конференції сказав, що на присутності російської сторони наполягають всі країни. Але Росія заявляє про те, що вона не буде брати участь і не підтримує формулу миру. Україна не може змусити Росію без оцієї зброї, ракет, поступитися. Правильно? То ті країни, які наполягають на присутності, вони таким чином чи не демонстрували би змушення, примус Росії до участі в цьому саміті, якщо вони дійсно хочуть, щоб вже в площину політичну переходила розмова? Для тих країн, які ми маємо на увазі, тобто це не країни Заходу, які є союзниками України, для цих країн неважливо, де буде компроміс. Тобто, що вони говорять, що вони не хочуть допустити... Але вони схиляють, і навіть за Меркель лунає те, що вже час сідати за стіл переговорів. Ну, а будь-яка війна закінчується або повним розгромом однієї з сторін, і так... Старше покоління наших глядачів виросли на тому, що має бути прапор над Рейхстагом, значить всі фашисти в Нюрнбергу сидять, їх всіх судять. Але так закінчується меншість воєн. Більшість воєн закінчується потім якимось переговорами, тривалими, неприємними і навіть компромісами. І оскільки ми це розуміємо, треба посилювати максимально українську позицію. І ви абсолютно праві, якщо нам дають цей дозвіл, це означає, що ми наступного дня будемо стріляти. Але ж росіяни про це дізнаються. І це вже баланс дещо змінює. Так само Україна повинна отримати запевнення в стабільності фінансової допомоги. Питання 50 мільярдів, які повинні бути виділені як бонди під заставу відсотків від заморожених російських активів, воно десь завісло.
І тому наші делегації теж його підпихають. Якщо буде гарантія, що Україна отримає ці 50 мільярдів в кінці цього року, на початку наступного, знову ж таки, росіяни тоді бачать, що у нас збільшується запас міцності, і нас схиляти аж на зовсім погані компроміси не можна. І тому так. Додаткові системи ППО, дозвіл бити вглиб території, можливість НАТО збивати частину ракет над Західною Україною, додаткові фінанси – це все наші аргументи для посилення нашої позиції. Вже не тактичної, а стратегічної позиції на якихось майбутніх переговорах. І тоді на цих переговорах Україна, може, теж буде змушена йти на якісь компроміси. Але, скажімо, Росія вже не буде навіть намагатися вимагати, щоб світ визнав юридичну законність цієї незаконної анексії українських територій. Максимум тоді ті території, які ще не будуть звільнені, будуть визнані окупованими тимчасово з усіма наслідками, які є в міжнародному праві. Британія дала дозвіл на Storm Shadow застосування. Вони б'ють, наскільки я пам'ятаю, на 500 кілометрів в них дальність. Уточнення. Чи має Україна з кимось ще погоджувати, або Великобританія, перед тим, як застосувати ці ракети? Ну, тут я не знаю деталей, але дійсно логіка виглядає в тому, що дозвіл є, і коли на те виникне необхідність, то, мабуть, військове командування зможе ухвалити ці рішення. Але цих ракет, мабуть, також не так багато, і тому, можливо, вибирають той момент, коли їх застосування буде максимально ефективним. Президент Байден, знаєте, якщо дивитися історію у Сполучених Штатах, мені здається, що для президентів Америки дуже важливе питання, коли вони йдуть, це спадщина. Чим вони запам'ятаються і що по собі лишать? Чи може Байден піти от в ці останні місяці, перед тим, як вже вибори почнуться, ще буде процес передачі влади і інаугурація? Тим не менш, він може використати цей час для того, щоб рішуче надати такий дозвіл? Не можна відкидати таку можливість, більше того, за неї треба боротися. Можливо, і Байден, і Сі Цзіньпінь, і Моді всі хотіли б отримати Нобелівську премію миру за закінчення української війни. Ну, Байден, скоріше за все, вже не встигне, тому що... Хоча ще 5 місяців, в принципі... Інаугурація вже буде... 20 січня завжди відбувається інаугурація. І тому, ще можливо, він буде підписувати якісь дуже важливі документи, і таким чином його спадщиною також буде мирний процес. І, мабуть, американські вибори також впливають на це рішення, і тому вони прораховують. Я не здивуюся, що вони заміряють зараз на фокус-групах. Що якщо Байден дозволяє, то Харріс це підніме рейтинг, чи не підніме рейтинг? Чи як Трамп використає тоді цей дозвіл? Може бути і таке. Все-таки в них вибори зараз дуже складні і конкурентні, і вони прораховують будь-яку деталь, будь-яку заяву. Українське питання просто для Харріс, воно не є таким. Байден його вів дуже багато років, і ще до свого президентства. Так, і зараз Харріс дала перше велике інтерв'ю як кандидат і про Україну ні разу не згадала. Вона говорила про Близький Схід, але не про Україну. І це також насторожує нас. З одного боку, ми маємо повний контакт із адміністрацією, з Білим домом. Вона просто була зосереджена на внутрішнього споживача. Ну, американські вибори, вони в основному про внутрішні. І там також є маса економічних питань. І так вона говорить більше зараз про якісь пільги, про соціальне страхування, медичне страхування. Дійсно, це найбільше турбує її виборців. Це просто у нас давно виборів не було, то ми вже забули, що цікавить виборця. Ну, змушені дякувати Росії, називається. Я вам дякую за цікаву розмову. Приходьте ще. І це був Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна».